відвідувачі нашого сайту, читачі нашої газети «Семенівський вісник». Робота по розвитку кластера Медмежліччя набуває обертів, і за останній місяць ми закінчили всі документальні оформлення нашої організації. Ми вже маємо на сьогоднішній день печатку, маємо рахунок, і головне, ми маємо торгівельну марку Медмежліччя. Слідуючим етапом нашої роботи ми обрали напрямок – це допомогти нашим учасникам нашого кластеру, які є товаровиробниками, вийти на ринки і спробувати на них закріпитися. Спочатку на ринок Семенівки, району, а вийде закріпитися на ринку України. Для цього було вирішити створити спочатку невеличку площадку для презентації, дегустації та продажів товарів власного виробництва учасниками кластеру. Зараз цей напрямок торгівлі набуває поширення в Європі, Франція, Германія, товаровиробники на базарчиках роблять такі ринки, де є власник ринку, є продавці, а вони привозять свій товар, презентують, продають, і мають до цього якийсь зиск, але виграють і покупці, то що мають свіжу продукцію прямо з поля, прямо з переробки, і по значно дешевших цінах, ніж є у магазинах. Ми закінчуємо монтаж торгівельної палатки на цьому тижні та стартуємо. Від цього, я думаю, що виграють усі, і жителі, та гості району, бо умови, які ми поставили перед виробниками, це перші 7 днів з вівторка по вівторок товар продається по ціні нижче, ніж вона є у товаровиробника при нульовій рентабельності. Товаровиробник несе незначні, я думаю, збитки 7 днів для того, щоб його товар побачили покупці. І тим, що здешевив, він платить за те, що ми рекламуємо його товар, і люди узнають його товар. А послідуючі 30 днів, це місяць, ми продаємо товар у палатки з націнкою не вище 10%. Для чого це зроблено? Значить, сльозтоваровник, виробник продукції, продає свою продукцію місяць теж без прибутку в ноль, а організація, яка проводить доставку, організація чи підприємець, який торгує і продає товар, теж вжаться у 10%, перекрити свої затрати на транспорт, зарплату продавцю і податки. 30 днів, якщо товар перші 7 днів отримав попит і людям це сподобалося, то 30 днів по умовах палатки продають також підприємці, які війшли у кластер або війдуть у кластер. От 30 днів вони теж продають на своїх прилавках, ми зробимо акційні полки, акційні якісь прилавки, де буде цей товар виставлений і люди зможуть скупитися в їхніх магазинах по цих цінах, які є акційними на цей товар. Виграють усі, я рахую, що виграють тут і виробники продукції, тому що вони матимуть змогу опробувати свій товар на прилавках і подивитися, по якій ціні він би був ішов, як він отримав чи не отримав підтримку покупця і своїм кошельком. І головне, чи потрібен на ринку цей товар чи ні, це дасть змогу не тратити власні ресурси, кошти, час на товар, який не має попиту. І дасть змогу нашим місцевим виробникам продукції знайти свій шлях у нелегкій праці виводу своєї продукції на ринок. Виграють і люди, які прийдуть скупитися, тому що вони а. попробують продукт, б. скупляться по цінах значно нижчими, ніж і в наших магазинах, ну і виграє бюджет, бо ми знову створюємо робочі місця, де люди працюватимуть, це і грузчики, це і продавці,
у міні-ринку. І головне, що ми нікому не мішаємо займатися бізнесом, знову це нове, і ми робимо своє діло. Головне, це дає змогу покращити соціально-економічне становище в районі, бо які б керівники державних органів хороші не були, але коли немає коштів і коли казна пуста, то вона пуста. І від цього страждає і медицина, і освіта, культура, та, в принципі, всі страждаємо. Ми вже маємо перше досягнення у вирішенні соціальних питань у районі. 4-5 вже місяців назад ми підтримали ініціативу ветерана нашої поліції, ну, раніше міліції, це Троценка Володимира Федоровича. Бажання працюючих колишніх працівників МРЕО працювати знову в Семенівці. Ми пропрацювали і буквально за 4 місяці вирішили цю проблему. Аби не заважали, було б швидше, але маємо, що маємо, в принципі. Але на сьогоднішній день виграли не тільки 5 агрофірм, які профінансували цей проєкт, і голова облдержадміністрації, депутат наш України, але виграли всі жителі нашого району, гості району і ближлежащих районів. Тому що їхати ближче стало, і обслуговування на сьогодні там, я вам скажу, відгуки доволі таки позитивні. Зараз ми починаємо новий соціальний проєкт, це продаж власної продукції через трудотривійну палатку, яка, я думаю, що за декілька років стане невеличким ринком медимежиріччя. Я вже говорив, у чому вигода. Ми домовилися, що 7 днів в неділю товар, який презентуємо на дегустацію, продається по ціні, яка повинна бути нижча від ціни при нульовій рентабельності товаровиробника, а місяць з націнкою не більше 10%, а виробник працює на ноль. А в 10% підприємець, який продає на ринку, він должен війти, перекрити транспорт, перекрити зарплату продавців і податки. На сьогодні заявки подали товаровиробники на 17 видів продукції. Першу, яку ми вибрали, це буде олія, яку почали випускати. Чому так? Бо на сьогодні у нас по олії, найбільше підготовлені ми в плані випуску якісної продукції. Це ми подали заявку через службу на виготовлення чи на проходження євростандарту по ХАСПІ. До нас приїжджала комісія, нам написали, що в нас так, що не так, написали шлях, як його вирішувати, і дали рік, щоб ми підправили, адаптували до законів європейських виробництв для того, щоб його сертифікувати по ХАСПІ. На сьогодні у нас сертифіковане обладнання. Ми і газету дамо копію, і копія буде у торгової палатки, яка буде торгувати їхньою продукцією. Ми провели, здали на якість, зробили якісні документи на посоєшнику. Получили сертифікат на олію на сьогоднішній день, договір на оренду обладнання і на довід на переробку. Відписали соєшник, все це офіційно, по накладних. І на сьогоднішній день ми сертифікуємо тару, бочки, бутилки і так далі, етикетки. Ось є у нас екземпляр такий виставочний, етикетка – це поки що вона не затверджена, вона зараз на вивченні, 3 місяці йде виготовлення і провірка, щоб вона не повторялася. Довгий шлях, але ми його проходимо. Треба кришку, етикетку, це все сертифікат, тару, гофрований ящик. Це ми виходимо на ринки в торговельній сеті, де вона буде представлена. От це бутилка олії ще не наша. Це етикетка наша, а бутилка куплена у Лубнах, у магазині проти ринка. От її стоїмость, ціна 68 гривень. А ми будемо продавати по ціні значно нижчій,
і продавати по ціні нижче, ніж олія знаходиться, люба олія у наших магазинах. Значить, які ще там нововведення будуть для наших покупців? Тому що покупці є ті, хто приймає екзамен у виробника і в торговельній мережі, потрібний товар чи ні. От на прикладі відкриття маркетоп, ми побачили, що настільки зараз для людей важна ціна, на якість, якість вийшла вже десь на друге місто, а ціна, тому що пенсії не дуже зараз задовольняють наших жителів, заробітні плати, проблем багато, і отоплення, і світ, і газ, а грошей не лишніх. І ціна дуже відіграє велику роль, і дивлячись на це, ми пішли на те, що у нас буде у палатці олія продаватися по оптовій ціні на розлив. Це коли житель, який тут рядом, спальний район, двохетажки у нас живуть люди, можна прийти із своєю тарою, і це буде значно дешевше, тому що бутилка стоїть пластикова, кошти значні, з дозатором чи з замком пробка стоїть. В ітогі людина може купити літр олії, зекономивши на тарі 4-5 гривень. Я вважаю, що для пенсіонера, для любого, це значні кошти. Якщо є бажання купити в бутилки, значить при вас налється бутилка, закриється кришка, те саме, що в магазині, кришка, вона зроблена на хлопок. Якщо хто розуміє, за що я говорю, значить вона береться, вставляється, при невеличкому ударі вона стає на місто і вона вже працює як з замком, ну як на вітерні. Значить, ну оце те, що хотілося б до вас довести. Значить, у газеті ми більш детально дамо, коли що, як, по яких цінах побачите, коли прийдете скупитися. Ну що, попробуємо цей проєкт, і від вас залежить, чи він получить життя, чи проєкт цей, чи він умре. Але якщо це потрібно людям, то він буде жити. А ні, будемо шукати нові ідеї, будемо шукати себе на ринку. Громадська організація «Медмежиріччя» була створена якраз для того, щоб наш край семенівський не тільки прославляти, а зробити його більш комфортним для життя всіх людей, що тут живуть. А для цього потрібно зрозуміти, що які б ми великі і сильні популісти не були, але життя так створено, що ліки від любої недуги – це праця. Важка, велика праця. Повірте мені, якщо ми всі це зрозуміємо, ми створимо велику, сильну нашу країну. Але починати з себе потрібно, потрібно починати з цієї території, де ти живеш, а не рішати всім нам якісь общодержавні та світові проблеми. Давайте почнемо з себе, давайте прийдемо, продегустуємо, проголосуємо за наших працівників, які зараз працюють на нашій олійниці. Давайте проголосуємо за наших продавців, які получать з вівторка робочі місця, за наших вантажників, які вже взяті на роботу, щоб цей проєкт жив, за нашого водія, який буде підвозити цю продукцію. Давайте створимо своїм людям робочі місця. Ці люди получать заробітну плату і, опять же, вони прийдуть у наші магазини, не тільки по олії. Вони по хліб до Мороза сходять, по ковбасу до Степаненка, маркетоп поїдуть за кондитерськими виробами. Усім фото міста, повірте мені, в магазинах усі ми навчились товар вести, потрібно, щоб був покупець. А він буде тоді, коли покупець матиме роботу, оплачуємо, пенсіонер матиме пенсію нормально. Тоді будемо всім нормально і жити, і торгувати, і прибуток отримати, і задоволення. Дякую, якщо хто передивився, дякую тим, хто прочитає цю інформацію. І втройні подякую тоді, якщо ви прийдете і проголосуєте своїм вибором, правильно ми робимо чи неправильно, відкриваємо цю площадку. Дякую.